На святі Созір'я успіху і знань нагородили 168 переможців другого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів МАН, а також їхніх вчителів та керівників. Крім цього, нагороди отримали 6 переможців та 10 лауреатів конкурсу «Учитель року 2015». Це педагоги 1-ї, 3-ї, 6-ї, 13-ї, 14-ї і 39-ї шкіл міста. Будуть грошові винагороди всім без виключення, і вчителям, і дітям. І сьогодні, я думаю, все-таки, що сьогодні зібралися цвіт нашого міста, вчительський цвіт, цвіт дітей. І я все-таки, думаю, я їм подарую поїздку. Це буде поїздка в місто Канів, на Шевченківські місця. Учителі і учні таким подарункам радіють. Проте, говорять, вони не головне. В певному розумінні в епоху 21 століття гроші визначальний етап, але насправді перемога – це крок вперед. Діти такі ж честолюбні, як і їхні наставники. Моя нагорода за те, що я потрапила на цей конкурс, те, що я змогла пройти два етапи і готуюсь на третій, і це моя особиста перемога. Діти вірять, що досвід написання наукових робіт знадобиться їм при вступі до вишу. Ми вже наближаємося до того, щоб писати якісь роботи, дослідження. Більш таки доросла справа, ніж у школі, такого немає, тому ми вже на крок вперед від наших однолітків. За результатами першого етапу всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт МАН, перше місце у школярів Кременчука, друге належить полтавцям, а третє – юним науковцям Лубен. Що ж до всеукраїнської учнівської олімпіади з базових дисциплін, у другому етапі найкращими виявились учні першого ліцею, 6-ї, 13-ї, 17-ї та 33-ї гімназії, а також учні шкіл номер 5, 26, 29, 30 та НВК номер 16.